якось сиділи по грибах, коли обстріли були, вже вивчили їхнє час. Утром з 7 утра стріляли, ну потім мінялися в 12 дня і вечором ще з 5. 14 числа, ой, березня, як 4,5 часа нас тут обстріл був, ще десь у їхній танк чи боєприпаси попали, так ще боєприпаси 2 часа саме зривалися, страшно було, що ж. Ой-ой-ой, ой, красава. Криє двері гарячі. Представте, скільки техніки. Виховались у погрібі отут. У погрібі, так. І тряпками мокрим позакривались, щоб угаром не надихатися. І на секунду уявити, скільки техніки згоріло. 13 штук. Закатували одного хлопця, похоронили його прямо зараз під хатою, бо на кладбищі у нас, кажуть, замініровано. То поки хоронили це саме, закатували, кажуть, у печінку спочатку, а потім у серце чимось. Ось такий бліндаж у моєї крісної во дворі. Тут поукривались. Это вход. Смотрите, какой класс. У них тут полочки, трубы. Сейчас пойду вот к тому блиндажу. По-моему, еще один. Thank you.
Блокади стояли, перехили. Настя, якщо б у тебе була можливість звернутися зараз до російських своїх однолітків, що б ти їм сказала? Щоб вирости вони б не, щоб не ставали такими злими.